Ну, давайте по соку, а потім вже по цьому, по цукру. Ось натискаю, бачите? Оце вміст соку просто чудовий. Так. Усім привіт! Сьогодні у нас 24 вересня 2023 року. Тема сьогоднішнього відео буде про дуже смачну грушку осіннього терміну достигання. Це в нас італіянська селекція, грушка під назвою Меліна. А ця грушка в мене прищеплена в крону дерева. Оце дає кожен рік потроху плодів. Перший раз я її як попробував, я просто був в шоці від її смаку. Смак просто клас. Оце вона зривається, збір врожаю її проходить десь після 15 вересня, сьогодні 24. Вже треба збирати, бо потихеньку вона почина опадати. І вона, ну, погано тримається на дереві. На вигляд вона ось така зелена, ось на сонці, ось в тіні. Бачите, зеленкувата. Коли вона повністю дозариться, після зриву, вона стає така золотисто-бронзового кольору. Дуже-дуже смачна. А сама грушка може бути ось така бронзового кольору, теж така оржавлена, можна сказати. Грушка велика, ось тільки що зривав, одна ось упала. Ось бачите, як закон подлості. Ось упала і травмувалася. Все, вона лежати не буде, вона почне гнити. Оце, щоб такого не було, треба проводити збір трохи раніше. Так, оце в мене є дві прищепи. В крону це одна. І зараз покажу ще одну. Ось, яка грушка на вигляд. Вона, що на вигляд, гарна дуже, товарна. А на смак, то зовсім клас. Ось, на одній гілці, бачите, зовсім різна форма. Ось, отака може бути. І так само, ось отака. На основному така форма цієї грушки. Так, і зараз підійду, ще в мене є в кроні дерева привити цей сорт. Робив, як тільки попробував його, зразу закохався в її смак і привив собі, зробив дерева, але вони ще не плодоносять на дичці. Як заплодоносять, вам обов'язково покажу. Зараз піду покажу ще на одній прививці, як вона виглядає. Грушки дуже гарного розміру. Так, треба зривати їх, бо як попадають, то... Хоча ось деякі тримаються дуже гарно. Ось отак. Мені подобається цей сорт ще тим, що він рано входить в плодоношення. Буквально на другий рік вже можна отримати перші сигнальні плоди. Ось. У нього зараз таке забарвлення оржавлено-бронзове. А коли вона достигне, вона буде така жовто, така гаряча, з бронзовим таким відтінком. Ось отак. Споживання сорту жовтень місяць. Напевно, до кінця жовтня, якщо вони будуть зберігатися у підвалі. Сьогодні в нас 15 жовтня, дуже гарна погода, придають оце завтрашнього дня холода, дощі, таку сиру, неприємну погоду. Оце вирішив дозняти відео по сорту Меліна, дегустацію. Гляньте, які гарні грушки. Оце в тарілці самі такі великі, які були в цьому році. Давайте побачимо, яка вага у великих. О, 541 грам. $529. Дуже гарний такий вигляд у них. Такий жовто-бронзовий. 436 грамів. Грушка дуже гарна така, товарна і дуже смачна. Вона вже має такий маслянисту м'якуш. А ось ті, що дрібніші. От 300 грамів. Форма дуже гарна така. Витягнута. 342. Ну ось маленька зовсім. Оце вітер зараз дме. Оце на дощ. Так. Ну що, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так. Таку саму співу.
А ну це напевно так. Так, вона їм якось така масляниста зараз. О, бачите, дуже соковита. Ось отак. Зараз ми її і попробуємо. Так, на запах. О, запах дуже чудовий, виражений, грушовий. Дуже багато тонів і дюшесових, і якихось ще фруктів цікавих. Так, давайте по соку. Давайте по соку, а потім вже по цьому, по цукру. Ось натискаю, бачите? Оце вміст соку просто чудовий. Так. Ой-ой-ой, не туди. Трохи промазав. Так. А ну, який вміст цукру в неї? Цікаво. Так. 16. Це дуже гарний показник для груші. Так, давайте тепер пробувати на смак. Оце окусив, м'якуш, сразу аж розтаяло у роті. Вона оце з підвала така холодненька, класна. Зразу відчувається дуже сильний насичений присмак груші, такої солодкої, з маленькою приємною кислинкою. І дуже такий аромат просто зашкалює у цієї груші, дуже смачна. Сама м'якуш пливе, тає у роті, вона масляниста, дуже соковита. Груша з дуже гарним смаком. Я б її поставив в п'ятірку по смаку, дуже-дуже смачна. Оце на цей термін це просто капець. Що вигляд у неї дуже класний, так само форма дуже гарна, а смак просто не передати, це треба тільки пробувати. Хто хоче собі завести осінню смачну грушу, то можете сміло її собі саджати в сад, не пожалкуєте. Отакий невеличкий відеоогляд. Всім дякую за увагу. Кому відео сподобалось, обов'язково підтримуйте канал вподобайкою. Так, всім гарного дня, до побачення.